Народи кожен день десятки разів приносять бісикам жертви. Наприклад, кожна людина кожен день вона приносить замінює Бога матюхами, алкоголем, блудом, фільмами, іграми, футболістами, політикам, зброї, всяким обрядам. Те, що Богу, воно вже не потрібно. І кожен раз людина і приносить оце. І противиться Господу Богу живому, яке Богу наше серце потрібно. Це покаяння і служити йому, читати Біблію і жити по заповідям Божим. І Бог закликає: ви мої діти, а не раби. А світ пропонує, щоб ви були рабами цього всього, цієї всієї системи, цієї вавилонської, яке Бог просто не за горами знищить оце все.